Державтоінспекція не може гарантувати безпеку дорожнього руху на автошляхах України. Так заявив начальник Центру безпеки дорожнього руху та автоматизованих систем при МВС Сергій Будник. Виною цьому брак кадрів, каже він, адже 70% місцевих відділень ДАІ не дораховуються сьогодні працівників. Як міліція планує тримати під контролем свавілля на дорогах, дізнавалася Віта Прокопчук. Віто, привіт. Тож, про що йшла мова на прес-конференції ДАІ? Доброго вечора, колеги. Зазначу, що, можливо, проблема кадрів в ГАІ існує. Про це не зменшує у них відповідальності, точніше, не знімає з них ніякої відповідальності щодо свавілля на дорозі. Отже, сьогодні на прес-конференції піднімалися важливі питання, але ви не знайшли. То пішоходи, що біжать посеред дороги, то водії, що перевищують швидкість. Адже, як зазначив начальник Центру безпеки дорожнього руху Сергій Будник, як тільки дороги поремонтують, все, чекай ДТП. І за перевищення швидкості. Давайте його послухаємо. Лютий, квітень, да, ще половина травня, коли дороги були зовсім погані, у нас і стан аварійності був позитивний. Зниження було по всім показникам, тобто мається на увазі ДТП з потерпілими, загиблих і поранених. На жаль, тільки ми зробимо гарну дорогу, тут у нас починається ДТП через перевищення швидкості. Проте основною проблемою ДАІ вбачає неконтрольованість вантажоперевезення. Начебто вони є основною причиною руйнування доріг. І річ зовсім не у матеріалах, з яких будувалися дороги. І річ зовсім не у тих дощових умов, за яких ремонтувалися дороги. Ось прошу. Компанія начебто фіксує та відправляє з допустимою нормою вантажу фуру. Видає їй на це документи. Проте вага насправді нерегульована. І за надлишковий груз несе відповідальність. Увага! Далекобійники – не компанія. Водії зазначають, що затримують їх вибірково. І якщо штрафувати, то не їх, а вантажу відправників і вантажоотримувачів. Власне, машини скачуть, водії плачуть. Хто ж має відповідати за пошкоджені автомобілі, що постраждали від жахливих доріг? Та як себе захистити у разі такої ситуації, на сьогоднішній прес-конференції відповів адвокат. Каже, люди отримали відшкодування від Київавтодору? Можуть. Слід лише довести, що ДТП спричинене із-за поганого покриття дороги. Теоретично можна. Лише складність полягає в тому, щоб довести, що ДТП сталося внаслідок поганого дорожнього покриття. На місці ДТП зробити максимум фотографій, залучити представників облавтодору, наполягти, щоб працівники міліції в протоколі про ДТП вказали стан дорожнього покриття. І після цього, провівши експертну оцінку збитків, знову ж таки теоретично можна звертатись до Укравтодору. Щоб уникнути правопорушень, ГАІ розробляють спеціальний законопроект «Забезпечення автоматичної фіксації порушень правил дорожнього руху автоматичними приладами». Сьогодні такі законопроекти випробовували на вулицях Теліга та Бажана. Власне, нагадаю, що працюють 63 системи ГУРПУН по Україні. ГАРПУН, перепрошую, це лазерний вимірювач швидкості та системи передачі даних, через які можна зрозуміти стан водія за 10 хвилин, 10 порушників і через кількосот метрів з фотографією, доказами вчиненого правопорушення та протоколом інспектор готується провести виховну бесіду. Тому відтепер правоохоронці будуть ловити водіїв гарпунами. Студія. Віто, слухали тебе, слухали, ми навіть тут з Андрієм переговорювалися. Насправді, стільки проблем у Державтоінспекції. Вони, мабуть, хотіли на прес-конференції розказати все, ну, щоб люди зрозуміли, що ДАІ працює. Мені найбільше сподобалася ця розмова про виховну бесіду, яку мають проводити з водіями. Я хотів би дуже сильно на це побачити. Будь ласка, Державтоінспекція, якщо ви мене наступного разу зупините, я дуже би хотів почути від вас цю виховну бесіду. Дякую. Дякуємо, Віто. А ми продовжуємо випуск. Thank you.